Ну що, привіт, друзі мотоблокери. Значить, прийшов час окучування. Чув відгуки такі, що стрільчатий окучник від Motor-Siege то якась єрунда. В общем, вирішив для першого разу навести ним рядки, так як зазвичай дисковий окучник трохи водить, навіть стрілами. А після того, як пройдеш стрільчатим, питань ніяких немає з дисковим. Тому зараз дивимось роботу стрільчого окучника від Motor-Siege. До речі, він у 2016 році був придбаний разом з мотоблоком, до сих пір користуюсь і використовую його раму ще для деяких приспособ, таких як культиватор, той самий дискові окучники, переробив під нього. Значить, потім це покажу в інших відео, а зараз дивимось, як працює стрільчатий окучник.
закінчилась оранка. Тобто обгортання. Перше. Ну все, до зустрічі. Пока.